початку доби на Луганському напрямку зафіксовано єдиний обстріл. Ще на світанку окупанти випустили понад 10 мін калібру 120 мм на підступах до Новолуганського. Епіцентр протистояння перемістився на Приазов'я. Тут, поблизу Широкіного, загарбники неодноразово застосовували увесь спектр піхотного озброєння та 120-мм міномети. А зранку по позиціях наших оборонців декілька разів стріляв танк. Також із мінометів різних калібрів ворог вів вогонь неподалік Старогнатівки і Водяного. Оборонців Гнутового противник турбував з гранатометів різних типів, а захисників Богданівки – з озброєння БМП. Також на Донецькому напрямку стрільбу з легкого піхотного озброєння зафіксовано поблизу Авдіївки. Загалом від опівночі російсько-терористичні війська 11 разів порушували режим припинення вогню.